Відзначили День мікрорайону Малікова. Це традиційне свято сусідів та дружньої атмосфери, яке відбувається вже вдев'яте. В мікрорайоні вже реалізовано 4 проекти бюджету участі. Про це розповідає організатор свята. Наш чудесний сучасний майданчик натхнення, на якому ми сьогодні будемо виступати вперше. І я впевнена, він насправді стане центром культурного життя нашого мікрорайону. Це дитячий парк, моя дитяча мрія. Цей майданчик був спроєктований за малюнками і побажаннями саме наших дітей, нашого мікрорайону. Це інтернет-бібліотека, велесова книга, яка вже майже облаштована. Звичайно, ви щойно присутні були на запуску, пробному запуску фонтану щастя. Реалізують і інші проекти у мікрорайоні. Раді вас бачити, алея здоров'я та каскадні сходи до річки Кам'янка. А поки під час свята жителі мікрорайону випробували новозбудовані локації. На сценічному майданчику натхнення виступали різні колективи, серед них і вихованці зразкової театрально-хореографічної студії «Світлячок». Дитячий майданчик «Моя дитяча мрія» полюбився малечі. Поїхали. Прекрасна атмосфера. Дітям весело, радісно. Мені подобаються лодочки. На них дуже весело. Також мені подобається ця качелі. Весело, звичайно, весело. Дуже приємно, що організовують такі дні, що можуть люди прийти, поспілкуватися, дітки погратися. День народження Малікова, дуже класне свято, тут дуже все класно. А майданчик? Да. Будеш сюди приходити? Так. Да. Сіва Набрієнко, звісно, за ці свята. Він постійно організовує і майданчики, і це все. Спасіба сім'ї Набрієнко. Кожен рік багато всього нового. І я люблю свій мікрорайон. Він класний. Тут є майданчики везде. Мені дуже подобаються ті свята. Я кожен раз або виступаю тут в хорі, або іноді просто приходжу для того, щоб подивитися, як, наприклад, сьогодні відкрили фонтан. Потім сьогодні була пітна вечірінка, скажімо так. Ну, тут класно. Також були представлені різні локації – із поліцейськими та пожежними, з малюванням та з виставкою тваринок. Для дітей організували пінну дискотеку та бульбашкове шоу. Відбулось і щорічне нагородження жителів мікрорайону. А ми запрошуємо Інну Миколаївну Ярошинську, вчителя початкових класів школи номер 5. Саме ці люди щоденною кропіткою працею роблять наше місто прекраснішим. Дякуємо вам за невтомну працю, за щоденні такі от маленькі чудеса, які ви робите. Номінація «Найактивніші діти». Андрій Сенчук. Олександр Белеуш. Дітям, які небайдужі до свого міста.